Допомогти не можна пройти. З початку Великої війни все більше людей прагнуть осягнути навички надання домедичної допомоги. Звертаються до інструкторів, знаходять спецкурси або переглядають навчальні відео в інтернеті. До Всесвітнього дня надання домедичної допомоги наша знімальна група дізнавалася, як та де навчають азам порятунку. Як допомогти людині, яка втратила свідомість, перевірити дихання та зігріти після втрати крові? Відповіді на ці питання дають на курсах домедичної допомоги. Необхідні навички, кажуть інструктори, мають освоїти всі – як військові, так і цивільні. Таких тренінгів у Дніпрі проходять наразі волонтери благодійного фонду «Янголи спасіння». Вони з початку повномасштабного вторгнення відвезли постраждалим українцям майже 19 тонн гуманітарки та вивезли з прифронтових територій у безпечні міста понад 39 тисяч людей. Наразі за допомогою міжнародних донорів проходять курси з домедичної допомоги. Однак сподіваються, що ці навички ніколи їм не знадобляться. Особисто я пройшов вже 4 курси домедичної підготовки. На всіх курсах, Чому зазвичай ми так і багато проходимо? Тому що основний перелік інформації – це та інформація, яку ми вже знаємо, але є невеликий відсоток тієї інформації, яку ми не знаємо, плюс ми просто поновлюємо свої знання. Якщо ми будемо зважати на те, що ми зараз у військовому стані, так і йде війна, то людям обов'язково потрібно знати, як правильно надавати домедичну допомогу. За 8-годинний тренінг, зазначають інструктори, цілком можливо опанувати першу допомогу постраждалому з опіками, переломами, при зупинці дихання та як зупинити кровотечу. Найскладніше – зрозуміти алгоритм дій у стресовій ситуації, як, наприклад, правильно накласти джгут. Мені потрібно його завести максимально високо. Це район пахової складки. Беру вільний кінець і просто тягну на себе. Первинна затяжка турнікету повинна бути максимально сильною. Вільний кінець турнікета я заводжу майже до скоб. Потім переходжу до основного приладу нашого турнікету, до городка, і починаю його закручувати. Однак одного такого тренінгу замало, переконують інструктори. Своє знання з надання домедичної допомоги важливо поновлювати щонайменше раз на декілька місяців. За статистикою, в такому місті, як Дніпро, де плюс-мінус мільйон жителів, приблизно у 120 абсолютно здорових людей в місяць з якоїсь причини зупиняється серце. Це досить багато, і тому абсолютно кожна людина має знати, що робити в такій ситуації. Тому наші курсанти опановуються знання на наших тренінгах, відпрацьовуються на спеціальних манекенах. Потрапити на такі курси у Дніпрі неважко. Вони є як безкоштовні, так і за гроші. На сьогодні, зазначають інструктори, від початку повномасштабного вторгнення навичкам домедичної допомоги вони навчили понад 5 тисяч українців. Та зазначають, такі основи має знати кожен. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».